Вечір добрий, триває інформаційний блок на каналі «Кіровоград». Дивитеся тему дня. Сьогодні в нашій студії Анна Назарець, начальник відділу культури і туризму Кіровоградської міської ради. Вечір добрий, дякую, що ви з нами добрий сьогодні. Вечір. Одразу хочу подякувати за ті свята, які вже в травні пройшли. Я знаю, що ви багато зусиль доклали для того, аби кіровоградці і гості міста мали на що подивитися і де провести час, не залишаючи обласного центру. Нашим глядачам маю сказати, що весь травень місяць буде насичений, і сьогодні будемо говорити про те, що можна буде почути, побачити в Кіровограді, в чому взяти участь і таке інше. Отже, почнемо з головного. Як ви інформуєте, окрім того, що прийшли до нас у гості сьогодні, про ті заходи, які мають відбуватися? Тому що чую подеколи від своїх знайомих, що от якби знали, то можливо би прийшли. Ну, не всі, можливо, там уважно стежать за подіями на сайтах і в друкованих ЗМІ. Що вигадали з цього приводу? Ну, ми вперше намагалися випустити такий пілотний проєкт і приготували для мешканців міста ось такі флаєрочки, де ми зібрали станом на 25 квітня всю інформацію, яку знайшли, і надрукували її в таких флаєрочках для того, щоб наші люди знали, де що проводиться. Тому що дуже часто нас критикують, що от ми не знаємо, ми там не чули, ми не бачили. Але, знаєте, я навіть пошукавши по інтернет-сайтам, зрозуміло, що інформацію може знайти тільки ледачі. Але є така публіка в нас, яка не користується інтернет-виданнями, не читає газети, тому для них ми випустили такі флаєрочки, намагалися їх... Ви вже роздаєте? Так, да, ми вже їх роздаємо з 1 травня. Пройшлися ми по центральним кафе, розмістили по бібліотекам, в АТБ, на Укрпочту, у нас в Центрі надання адміністративних послуг, тобто ну, 1000 екземплярів, от перших пілотних ми випустили. Намагаємося все-таки донести цю інформацію для того, щоб громадянин, який захоче відпочити на вихідних в травні, дізнатися, де що проводиться. Пані Анно, як ви відчули, аудиторії побільшало в зв'язку з цими флаєрами? Чи поки що рано аналізувати? Ну, поки що я не можу сказати, але знаю, що люди запитують, і поки що є такі відгуки, о, це щось нове. Тобто для нас це, знаєте, є позитивним кроком, тобто те, що ми зробили, десь має відгук, і відгук позитивний. Зараз ми збираємо всю інформацію, яка буде відбуватися в червні місяці, і, на жаль, не вся входить, тому що ми десь збираємо до друку десь до 25 травня, а деяка інформація поступає там 1, наприклад, червня, десь хтось планує. Тому ми звертаємось з проханням, хто хотів би потрапити до такого до нашого флаєру, будь ласка, до 25 травня, якщо ви впевнені, що це буде відбуватись, просимо надати свою інформацію. Тобто ви анонсуєте не тільки ті заходи, які організовує міська рада, але й якісь мистецькі івенти, які відбуваються в Кіровограді. Да, розумієте, одним із пріоритетів нашої влади є створення туристично-інформаційного центру. І вивчаючи досвід роботи туристично-інформаційних центрів, я зрозуміла, що однією з послуг, важливою послугою є, так скажемо, послуга що де коли. Інформування. Да, тобто інформування. Людина, пересічний громадянин, який навіть турист чи навіть мешканці міста звертається до туристичного інформаційного центру і запитує, де я можу сьогодні, наприклад, зняти готель, де є місця, де що в нас відбувається. А, моменти цікавлять. Так, це саме як робота туристично-інформаційних центрів. От ми намагалися поки що зробити перший крок для створення, тобто, щоб коли вже буде створений такий центр, у нас вже були певні свої напрацювання. Давайте все-таки зробимо такий варіант відеофлайеру і проговоримо хоча б швидесенько, які заходи намічаються з якого 10 сьогодні, так? З 10 травня. Ну, ми можемо сказати, що 14 травня, це я всіх запрошую, це, ну, як розпочинається ніби така акція «Мистецькі вихідні», і перший ми проводимо це фестиваль дитячої творчості, який розпочнеться об 11 годині на площі біля Краєзнавчого музею. Тобто там планується проведення і мастер-класи, і мистецьке містечко, і виставкове містечко. Що саме головне, там спільно з галереєю «Лисаветград» буде проєкт, де художники, наші художники України, Національної спілки художників України будуть проводити майстер-класи для діточок. Угу. Потім долучиться вже увечері всеукраїнська акція «Ніч музеїв». Ми з вами, мабуть, так детально не встигнемо сказати про кожне з них, бо я бачу, що аж до 28 травня розписано на флаєрі. Давайте хоча б, ну так, тезово окреслимо. Я хочу зазначити, да, що запрошую всіх. 21 травня в парку Ковалівському свою роботу відновляє міський професійний духовий оркестр і відбудуться виступи творчих колективів музичних шкіл нашого міста. І 28 травня, це ті акценти, які б хотілося б зробити, я запрошую в парк Пушкіна, де буде туристично-краєзнавчий фестиваль на козацькому містечку. Тобто ми запросили туди представити туристичні фірми, які працюють на внутрішній туризм, щоб вони
подали інформацію, де наші мешканці можуть відпочити не лише на території міста і за кордоном, а й на території Кіровоградської області. І також там буде представлений і мотузковий туризм, і велоспорт, тобто всі види активного відпочинку, де можуть прийняти участь всі мешканці нашого міста, позмагатися, будуть і солодкі призи, і туристична каша, тобто, ну, ось такий проєкт намагається. Чи роздаєте ви флаєри за межами Кіровограда для тих, хто, може, наприклад, живе поблизу Кіровограда і могли би приїхати на вихідні? Ну, поки що ні, тому що ми 10 днів тільки яких роздаємо, але ми, ну, тобто, будемо мати на увазі, можливо, розмістити ще, співпрацюємо з автовокзалами, ну, таким планом, щоб поширити долучити. Географію. Да, поширити. Романтична музика піску, театр імені Кропивницького, 22 травня. Що це? Це вистава, яку запропонували, яка в них буде в театрі, тобто це запрошують саме театр Кропивницького до вистав. Тобто ми зібрали всю інформацію, яка дехто презентує, тобто хто куди запросив. Угу. Друзі, якщо вам потрапить до руку такий флаєр, то обов'язково поцікавтесь, тут багато про що ми просто не встигаємо зараз розповісти, про деякі питання щодо оргмоментів. Чи немає ідеї на вихідні або на якісь святкові дні перекривати центральну вулицю? Не тільки, коли це, наприклад, для пішої ходи, як це було 9 травня, а просто тому, що вихідний. Ну, розумієте, у нас... Такий мистецький, умовно кажучи, узвіз влаштовувати в нас на Кіровограді. Знаєте, поки що ми плануємо з 21 травня організовувати піші екскурсії по вулиці Дворцовій, де безкоштовно о 17-й годині біля обласного краєзнавчого музею, хто хоче дізнатися історію нашого міста, і мешканці міста, і гості, ми запрошуємо. Якщо буде ця екскурсія користуватися попитом, то ми розглянемо можливість щодо організації екскурсії з фортечних валів, ще один як туристичний маршрут. Якщо буде попит такий на такі, то можливо і будемо розглядати проведення все-таки на великі перспективні перекриття і робити такі мистецькі акції. Чи присутні ви в мережі Facebook? Багато людей звідти черпають інформацію. Да. Тобто все те ж саме можна подивитися. Да. Є і мої співробітники, тобто і я особисто є, і ми намагаємось все-таки друкувати там, тому що це один із таких потужних інтернет-ресурсів. Так, так. Чи ви орієнтуєтеся на молодь більше, чи все-таки заходи різнопланові, аби кожен знайшов своє? Різнопланові. Тобто, знаєте, у нас молодь якомога більше може знайти, де провести свій досуг. Але все-таки і старше, молодь старшого покоління, як я говорю, да, для них от ми запроваджуємо і виступи міського духового оркестру. Але все-таки у нас орієнтація йде 50 на 50. Угу. Тобто, пані Анна, багато творчих молодих людей є в Кіровограді. Практика великих міст показує, що вони виходять на вулиці, грають свою музику. У нас вже теж, дякувати Богу, це з'явилося. Але чи не маєте ви на меті простимулювати цих молодих людей? Якийсь фестиваль влаштувати? Можливо, день вуличної музики чи щось на зразок? Маємо. Знаєте, у нас, я б хотіла і запросити, користуючись нагодою, запросити такі колективи, взяти участь. Тому що, знаєте, в липні це такий доволі такий тяжкий місяць для творчих колективів. Всі творчі державні колективи завжди йдуть у відпустку, а ось хотілося показати все-таки мистецтво вуличне. І ми плануємо в липні все-таки провести моніторинг, зібрати такі заявки і провести такий фестиваль. Можливо, навіть запросити когось із гуртів з інших міст, які б могли виступити. Знаєте, як ті, які, як я говорю, працюють лише за їду, тобто, щоб їм оплатили проїзд і покормили, без гонорарів. І знайомство за аудиторію. Да, але вони себе пропагують, і, тобто, є багато таких, є таке на меті, тобто, ми зараз тільки над цим працюємо. Чудово. Я вам дякую за розмову сьогодні. Дякую. Змістовну інформацію отримали від вас. За відчуттями, Кіровоград живе повнокровно, і прекрасно, що на вулицях, навіть міста, безкоштовно можна отримати задоволення мистецьке. Отже, глядачам нагадаю, що ми спілкувалися із Анною Назарець, начальником відділу культури і туризму Кіровоградської міської ради, говорили про те, чим буде наповнене мистецьке, туристичне життя Кіровограда у найближчих навіть кілька місяців. Анонс був розлогий. Спасибі. Дякую. До побачення.